представників цієї фракції, голови фракції. А наша розмова виглядає як перепалка двох колишніх кандидатів на посаду мера. Ну давайте думати, як робити, а не звинувачувати в тому, хто що зробив неправильно. Та ні, хочемо, може, тільки узнати інформацію про бюджет. Зараз що говориться, зараз прийде. Так здається, я думаю, що це вам здається, як колишній президент міської ради. Звісно, це як я це сесія повинна вести міський голова. Тому я звернув увагу на те, що у вас відбулося. А якщо міський голова хоче працювати, то як? Ну, хоче чи не хоче, це визначить територіальна громада на наступних виборах. На наступний раз, то на наступну сесію, будь ласка, всі подайте в письмовій формі через канцелярію. Ну, до речі, ні прописати, ні якому... Добре, ну я сьогодні... Добре, я сьогодні... Те, що фракції подають, написано, ну в якому ви? Я вас не передовував. Я ж вас не передовував. На сьогоднішній день жодна. Позицію, тому що відбулася сесія, на якій була більшість депутатів, і сьогодні не признати цю сесію, це, ну, ви кажете, що виховують когось, ви там враховуєте. Ну, ми тут займалися не вихованням, а роботою. Там ви можете виховувати апарат, але сесію це треба підписати, якщо треба вносити зміни. Треба спорядженням призначати нову сесію. Зрозуміло. Ти, що стосується... Для членів виконкому і заступників голів, я так зрозумів, ви зняли це питання з порядку. Воно зараз було звичайно. Зняли. Ну, тобто ми його самі ніж не будемо. Спеціально на компроміс. Ось там вистачає. Ваша позиція зрозуміла, і я думаю, вам моя позиція теж зрозуміла. Нам не зрозуміла ваша позиція. Я ж сказав, що ми ще раз все це... Ну ви це хто? Ви особисто? Чи ви зі своєї фракції «Совість України»? Ми зі своєї фракції «Совість України». Ми будемо самі тоді сесії проводити. Зрозуміло, але що говориться? Зараз прийде... Ну так здається, я думаю, що це вам здається, як колишній місцевий депутат міської ради. Звісно, це я прийду. Хочете, щоб ви вночі розглядали? Якщо буде ваше бажання. Олександр Федорович, ви не поважаєте рішення, Олександр Федорович, скажіть, будь ласка, ви поважаєте рішення і думку 23 депутатів, які прийшли, голосували в залі міської ради, згідно регламенту? Я не поважаю. Якщо ви поважаєте, то нашої законодавчої бази. А я вважаю рішення. Закон. Другої сесії. Тому, шановні депутати, і збираємо цю сесію. Я на робочій комісії. Але сьогодні розпорядження дає міський голова, шановний Олександр Сергійович. Тому вже якось, ну взагалі, потребують трохи. А хоче міський голова конструктивно? Хоче. Якщо хоче, тому що зараз продовження сесії, ви скажете, що не було більшості депутатів, не було рішень. Я знаю, хочеш, знаєте, що хочеш.